Все. Спасибо. Я не понял, что это был за развод, что я сейчас приеду через 10 минут. Я ждал, ждал, как ненормальный. Треба было меньше приставать за вчера до него. А тебе нема? Песни ему спевать. Да, песни ему спевать. Да. Вот уже. То что ты звезда Могорь ставишь сегодня? Конечно. Да, за аллею. Тебя уже положили на аллею славы. Да, да. Чтоб ты это пошел потоптався на меня. Буду каждый день приходить и стоять на тебе там. Целовать. А что там хоть сделали? Кого? Куда? Ну, славы цю аллею. Ну, типа аллею там. Я так понимаю, что, наверное, вот это к админкорпусу, то, что было красной дорожкой накрыто, потом сделали. Ну, мне кажется, я просто вдруг не вижу вдруг места. Если не поставишь Могорить, заплюем. Да поставлю сегодня. Да, будем каждый день ходить плювать туда. Поставлю. На твою звезду. Ничего другого я от вас не ожидал. Понятно. Мы можем все, как долго будешь... Ну, ладно, от Сережи, но от Феди. Це тобі таке. От любі до ненависті один шаг. Тут позик багато їх, так? Настояща гадюка в спирту. Якщо взяти останні роки, то більше їх, як було раніше. То що екологія покращилася. Ну це невелика, так, вважається? Ну десь отака вона. Нормально, вже середня. А ну-ка, можна. І що, хороша горілка? Не, лікарство. А, лікарство. Гляньте, водителі обід. Це печка, кастрюля. Що в кастрюлі? Борщ это или картошка просто? Картошка в домах. Это вы сами делали, да? Конечно. А кто вас готовит в основном? Федя. Федя. Да, все причандалы есть. А ты умеешь готовить, не? Это не как надо. Умеешь, да? Как надо, да. А что ты, яйца жаришь там, картошку такие, да? Что ты мне еще расскажешь хорошего? А ну иди. Прям на ноги, Федя, ну это капец. Знаешь, что ты думаешь? Вон так интересно, прикрутили бутылку и тонкая струйка течет. Я не додумывался, кстати. Ну прижми себе, то я тебе тонкую А не столика зроби. Столика зроби. Это самое. Сережа сейчас кушать будет, да? Конечно. Ты любишь кушать? Конечно. Да. Жена вкусно готовит тебе? Конечно, вкусно. А сам а ты не готовишь, не? Сюда Федя. Готовлю, что-то не готовлю. Да я вам сказал, давайте нам борщ сварю. Сережа, дивишься за этим, за картошкой? Конечно, мешал. Молодец, надо помешать хорошенько так. Она уже закипает там, надо мешать. Вот так? Ну слева направо мешать, ты же не умеешь мешать. Вот так? Нет, по часовой вот надо так? Мешать, да. Что тебя там на мастер-шефе учили? Что меня на мастер-шефе учили? Ну, как мешать ложкой правильно. Да. Я тебе опыт передаю, ты не слухаешь. Ты что ты не слухаешь? Как ты помидоры режешь, показывай. Я их пока обрезаю. Надо разрезать пополам. Да не так, что ты... Я обрезаю. А, ты обрезаешь? Ножики тупі, понимаешь? А что, нема мужика у вас? Нема. Что это? Во, Федя, господи, вы. Нема мужика в доме. А дай якось пакетика. Якось пакетика? Я обіднув так. А вон там з бачка з ним. З бачка? Зніми з бачка, он з кончика того. З кончика? Да. А это ваши помидоры, да? Или покупали? Конечно, наши. Да? Сережа, у тебя свой дом или квартира? Да. Что? Да, своя. Квартира, да? Квартира. А дом не хочешь? В селе есть. Есть, да? Аж два. Завтра будем дивиться. Жінка уже подивилася видео, бля. И что, каже, что цветы мне дарил, ничего сказала, не... Сказала, до дому можно приезжать. Привет, жені. У нас просто съемки идут, а водители отвозят на обед съемочную группу, а сами бедные не могут пообедать нормально. Ты с нами будешь? Да не, спасибо, что ж. Я ж тут им. Может вам принести что-то оттуда? Не, не надо. Ну. Точно? У нас свого фото. Да. Никто не смотрел, да, когда вышел из меня. О чем с вами говорить? Что, пусто? Ну, ничего нету? Дайте мне арбузика. Там нету его. Я шучу.
вважати стел, типу, этот балон. Я, это, а там будет с хором. Я вот всю свою жизнь ненавидела просто. Я типа раньше по одному смеялся, а сейчас там совсем по-другому. Запрещено, я на тебя в суд подам. Нарушение прав. Ютубе есть кнопочка, пожалуйста. Я спорю. Я приехал в Рахов. Это такой город есть. Вот кошечка раховская сидит. Это как красиво. Вот кис-кис-кис. Такая, знаете, как люди, как рысь. Перед прыжком. А это у вас картопля смажется с салом, так? Да, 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 да. Здорово. С топориком мальчик. Лугается такое село. Елочки. Бабушки такі, женщини гарні. О, мотовило, да? Так, Жанна Гузарова в жовтому платку пішла. Відричка. Или видричка. Видричка – це видра. Культура своя. Ми з вами мусимо сфотографуватися. Давайте швиденько. В гуцульських костюмах. Привіт. Привіт. Це щось таке інтересне. Да, я тебе благословила. Ти, значить, на горі, да? Латвія. А, Латвія, да? Латвія. О. Прекрасно. Тут приїжджають з різних даже стран. Далеко, я тебе маю. Ось це ділове. О. Зразу видно, що ділове. Гарні, знаєте, наряди красиві. Я говорю, що точно, що бачила того діда, який скрипки робить. Це лову. Хорошо, да, да, ще все, естественно, все нормально. Максик снимает. Капец. Молодец. Це оператор. Мировой. Какие красивые наряды вообще. Это. А что это интересно за место? В общем, стой там, потому что мы сами. Так красиво. Дядя високий. Два з чим-то, мабуть, пішов. А це що інтересно. З воєнні. Далеко не біги, пожалуйста. Ну, яка дівушка йде впереді. Село тяне. Верхне водяне. О. Пошли, їду, єстиш? О, це біла церква, гляньте. Что дать? Говорю, там пойду. А. Трембіти играют, а которые волені. Капец.
сира, гляньте, який сир класний. Ми внизу. Дракон тебе. Це вже готово, так? Попробую. Та ні, спасибо, ну що я буду. А от це, що молоко кипіти, це що буде? Це буде банас. А, банас, ух ти, так з кукурузи. Кукурузи, так, да, кукурузна мука. Угу. Молоко, кукурузна мука і ще ні, що? Ні, молоко, то сметана. А, сметана? Сметана, на сметані, так. Да. Сметана? Молоці не буде нічого, ні на кислому, ні на що, тільки сметана. Тільки на сметані? Так, на сметані. Тільки банас, воно потім засипається, воно робиться, тільки дає масло зверху. Ага. Гарно як. Ось варилась каша. Нічого себе. Красота, конечно, называют Гуцульский Париж, вот это вот Рахов, это мистер Рахов. Какая красота. Можно с вами? Можно. Что тут происходит, интересно? Тут играть? Христоса Павлова песня. Вот так-то. Давай. Какая интересная еда. А это яблоки с чимось, да? Яблоки. А, фаршированные сыром, а с подписом. Здравствуйте. Так, а це що у вас таке? Це ріпи, як тирини, таке точно тісто просто запікається як... А, картошка сира або варюна? Сира. Сира, да, це запікається? А там яйця є? Є, так як на крем таке, як у нас, це розсиноване просувається. А це помідорчики, да, щимось? Бринзе, да? А це що у вас таке? Це сирники. А, ух ти. А це вурда, це оцей сир. Ні, це вурда. Вурда, да. Там, де сир має бути. Ну, вурда відрізняється. Ага. А це що це? Сирні кульки з чесноком, так? Да? Це бринза з чесноком. Але туди ще йде масло і укроп. Ага. А оце що таке? Це корж милайний. Милайний? А чого він робиться? Кукурудзяна мука. Ну, у нас милайна мука. Це ага. Все називає по-нашому. Ой, а це що таке гарне? А це по-нашому перекладена. Так само, така кушу. Кукурудзяна, і там слоями йде, ще далі йде масло, стринці, далі знову. А це що таке, це банаш? Йо, трохи попіставу. А це таке що? Це кістечко. Ага, а, з сиром, ага. А це що? А тут ще одна була, що видно, але вже з шкварками, тобі шкварки. О, а вареники чимось, з бринзою, так? Так. А ви що готували? У вас є тут вас? Нема, так? О, а це що таке? А то що, ріпа? Це картопка. А, картошка з бринзою. Ага. Інтересна, звісно, кухня у вас. Так. Музиканти такі колоритні. Ну, це праздник, звісно, хороший. Ви прям тут готовляться, щоб приводити? Ні, ні, тут все приводиться. Вчора тут був фестиваль, це у нас трохи рік. А тут всюду є, підіть ще в румунські села, там взагалі своя. Совсем інше. Так. Літери, тоді,
національності. Ой, ну дякую вам. Добрий день. Ми вас дуже часто бачимо, так що ви кулінар сильний на Україні. Та, де там все. А буквально позавчора ми дивились вас перед. А. Ви з Чернівців. З Чернівців приїхали? Це чорна теса. Це у нас Артемчик, місто Віталіка. Вон святі отці стоять. І з ними монашка. Сопровождающая. Бачите? Це Артема Махнатка. Це мікрофон такий покритий тканю, таким ворсом, щоб воздух, вітер не мішав. Мені таке сьогодні предстоїть, що ужас. Добрий день. Добрий день. Можна. Мені сьогодні таке предстоїть, капець, тут повний. Потім подивитися, не можу сказати що, але треш. Інтересно тут, красиво. Це город Рахов називається, не знаю, як місцеві жителі назвати. Рахов, ти чи? Раховниці. Так, дивіться, вариться баниш, бачите? Оно масло підходит кверху, это на сметані з кукурузною мукою. Прикольно. Мальчик сидить з такими виколотими глазками. Цветочки в ластах. Какой-то там музикальний інструмент. Гусли или що воно. І малі вишиванки. Привет, давай. Какая красота. Мужик с конем стоит. Ты мужчина. Подушка. Везде бограч варится. Така красота. Олеся Скрипня.
ми кушаємо, нас за стол посадили. Сирочок, огурчик. Це вкусний сир Вурда називається. Яка слава сина. Каламийки називається далі. Распалюешь, да? Молодец. Не жарко тебе, не жарко, не? А ты из какого села? Ты из какого села? А звідки? А, понял. А скільки тобі рочків? Шість. Це в такому возрасті пішов в школу, 6 лет. Удачки тобі. Так я от 6 лет такий пішов перший клас. Шляпа з пером. А такого ты нигде не увидишь, Лес. Огонь горит, да? А как тебя звать? Иван. Иван, да? Можно. Можно. Добрий день, ми вас впізнали, добре, правда, день. Не зразу. Хочемо з вами сфотографуватися. Давайте, так. Да. Я місцева. Зрахів? Да. А як кажуть, рахівчанка чи як правильно? Рахівчанка, рахів'янка, рахівчанка, ну правильніше рахівчанка. Понятно. Хочу, а ми з Львова. А, в Львові були гарно у вас. Так. Давайте, так. Да. Мальчик хороший.
стояв, там підійшли, мене вигнали. Розположилися все. Ой, ты не лошадь.
цьому мужчині ззаді нравишся. Він бачить, як на тебе дивиться. А де діти тебе жити? Мені Федя таку звізду подає. Сережа, скажи, Федя, Серега і Вадим. І Вадим, да, подарили таку звізду. Спасибо. Как твои дела? Нормально. Тебе нравится тут? Конечно. Не хотелось, чтобы не было горячее. Не, не горячее. А то сжигает. Как тебе тут нравится? Нравится? Конечно. Праздник закончився, я таке пережив сьогодні, що просто капець.